дуже широкі смуги, що вже тепер суперечить і новим державним будівельним нормам, і часто суперечило старим. Смуга руху на магістральних дорогах у нас має бути 3 метри. В Миколаєві лише одна магістральна дорога, магістральна вулиця, яка має смугу 3 метри. Перехрестя. Перехрестя – це критичні точки в системі, як з точки зору заторів, пропускної здатності, так і з точки зору безпеки, бо це місце, де перехрещуються потоки, де багато дуже конфліктів. І, на жаль, дуже багато недоліків ми бачимо в Миколаєві в плануванні, в організації руху на цих критичних точках. Я думаю, що ми все це, що ви тут кажете, зараз зафіксуємо, і десь після 20-го року почнемо впроваджувати в життя. Після нових виборів. В будь-якому разі у нас є 2 роки, щоб підготуватися добре.